Отже, у нас є затверджені правила благоустрою міста Рівного, затверджені міською радою від 28 квітня 2011 року. Шукаємо там пункт 5.1.11, де вказано, що заборонено розміщувати оголошення та інформаційно-агітаційні плакати, рекламу, листівки тощо у невизначених для цього місцях. І окрім того, маємо статтю 152 КУПАП, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою території населених пунктів. Порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою території населених пунктів тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян і на посадових осіб громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Якби у нас була муніципальна варта чи муніципальна поліція, ми сподіваємося, що все-таки вона у нас буде, це якраз би було б в компетенції муніципальної поліції, у них були б ширші повноваження і більше можливостей, і тому боротися із такою поклейкою листівок було б значно простіше і легше. Будемо сподіватися, що найближчим часом це питання вирішиться.